СБУ затримало російського диверсанта, який прибув з Близького Сходу готувати вибухи на Укрзалізниці. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла серії масштабних диверсій на залізниці, затримавши ворожого агента в ході багатоетапної спецоперації в Чернівцях. За даними слідства, затриманий перебував на агентурному зв'язку підконтрольних Росії спецслужб так званої ДНР, має паспорт громадянина України і київську прописку, але тривалий час перебував на консервації в одній із близькосхідних країн. Після початку повномасштабної агресії РФ агент отримав від своїх кураторів завдання – прибути в Україну для збору розвідданих щодо транспортних каналів постачання озброєння та військової техніки для нашої держави. Крім того, зловмисник мав розвідувати місця розташування резервуарів з пальним і дислокацію українських військових підрозділів на Буковині. За результатами одержаних даних, ворог планував здійснити диверсії, у тому числі вибухи на об'єктах залізниці та логістичних складах. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258.3 Кримінального кодексу України. А це – участь у терористичній групі чи терористичній організації. Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.